Поліцейські викрили жителя міста Вилкове у вбивстві знайомого. Зловмисник спричинив потерпілому смертельні ножові поранення, бо думав, що той викрав у нього мобільний телефон. Слідчі повідомили фігуранту про підозру. За скоєне йому загрожує до 15 років позбавлення волі. Поліцейські виявили небіжчика з різними тілесними ушкодженнями через тиждень після його смерті у будинку, де він проживав. Тіло 48-річного чоловіка направили на судово-медичну експертизу. Попередньо причиною його смерті стали множинні ножові поранення і травматичний шок. В ході проведення першочергових слідчо-розшукових заходів поліцейські за годину встановили, що до злочину причетний 46-річний місцевий мешканець. 15 вересня він був у вбитого в гостях, де розпивав з ним алкогольні напої. Після застілля чоловік повернувся додому і виявив відсутність мобільного телефона. В крадіжці він запідозрив знайомого, якого відвідував, і наступного дня повернувся до нього по гаджет. Товариш заперечив свою причетність до зникнення мобільника, що призвело до агресії відвідувача. Останній взяв зі столу ніж і декілька разів вдарив ним чоловіка, після чого побив його ще й табуреткою та покинув помешкання. З місця події слідчі вилучили речові докази, які скерували на експертні дослідження. Слідчі затримали правопорушника в процесуальному порядку та повідомили йому про підозру в умисному протиправному заподіянні смерті іншій людині. Згідно з частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України, за цей злочин чоловіку загрожує до 15 років позбавлення волі. Суд обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, слідчі дії тривають.